чистая, що Бога тілом породила на спасіння всіх. Через тебе рід людський знайшов спасіння, о колибки ми рай знайшли за твоєю допомогою. Богородице чистає і благословенна. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Боже. Упокої, Господи, душу чилих рабів твоїх. Упокой, Господи, душу спочив рабу твою. Спочив рабу душі спочилих рабів твої. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Життєйське море схвильоване бурею напастей, бачачи, і до тихого пристановища Твого прийшовши, благаю, визволи ствіння життя моє, новомилостивий. І святи упокой, Христе. І святи не упокой, Христе. Рабу Божу Анну, де немає недуги, ні смутку, ані зітхання, але вічне життя. З надгробним риданням співаєш.